Про силу української пісні та української музики, яка, схоже, незалежність добула першою за державу, наш наступний репортаж із серії «До Дня Незалежності». Так, як вміє нас об'єднати наша пісня, не може об'єднати ніщо. Ми співаємо за столом, ми співаємо на стадіоні, ми співаємо на Майдані і на концерті. Коли звучить «Червона рута», то здригаються Карпати і тремтять наші серця. Коли звучить «Україно», Петрененка, розкривається наша душа і прокидається гордість за країну. Коли звучить гуцулка Ксенія, я згадую рідний Косів. З піснею ми йшли на війну, з піснею обов'язково переможемо. Історію держави накладала на музику Христина Величанська. Такої сильної музичної спадщини не має жодна нація. Саме в українців найбільше у світі народних пісень. Лише у фонотеці ЮНЕСКО 15 тисяч українських народних пісень. Втричі більше, ніж зберегла співоча Італія. Я піду в далекі гори, у вечірню годину. А скільки ще авторських, переспіваних поколіннями. Пісня танго 30-х років про гуцулку Ксеню досі натхненно звучить далеко за межами Карпат. У місті, де 90 років тому її і написав. Час страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо горячого жар. Та справжній прорив українській естраді приносить і Васюк. Його «Червона рута» вже 50 років об'єднує українців по всьому світу. Незалежність українська музика отримує ледь не раніше за державу. У 80-х Тарас Петрененко пише свою Україну, але кілька років текст лежить у шухляді. Врешті, ризикуючи, її ставлять в ефір, і одного разу, 87-го, вона пробуджує країну. Це ще був Совєтський Союз. Вероніка Маковій, яка була редактором там на радіопромі, яка сказала, що нас, можливо, завтра посадять, але цю пісню я поставлю. Це просто якась внутрішня потреба написати щось, що могло засвідчити мою любов до своєї країни. Вона звучала і в Чернівцях 89-го на фестивалі «Червона рута», який став пісенним вибухом. Відкритий під звуки трембіт, під контролем КДБ та з підпільними синьо-жовтими стягами молоді, саме тут вперше публічно заспівали гімн. І це була культурна революція. Це був один з перших кроків України до реальної незалежності. Молодь зрозуміла, що вона є потужною силою. Молоді музиканти прагнуть позбутись провінційності. Легендарні ВВ одні з перших міксують етнічні мотиви з рок-н-ролом і потрапляють на європейську сцену. Ну, з такими виконавцями на одній сцені виступали як Нірвана, як Джо Кокер. А ми такі молоді були, панки. Нам було море по коліно. А в Україні вільні від цензури зірки пишуть перші хіти. Романтичні балади. Моя ти зіронка небесна. Собі сама, коли тебе мене нема. І нестримні дикі танці. Перемога на Євробаченні Руслани пробуджує в українцях почуття гордості за державу. Уже за півроку разом з іншими артистами Руслана стоятиме на помаранчевій сцені. Пісня стає зброєю мітингарів, мирною зброєю. Вдруге виконавці зігріють велолюдний Євромайдан і 2013-го. А Океан Ельзи вперше за 10 років об'єднаються золотим складом на підтримку революціонерів. Борю завжди. Кілька тисяч людей з іншими політичними поглядами, які виступали проти Майдану, все одно прийшли туди. І тоді цей концерт назвали «Важливі речі об'єднують». На маленькій нещасній сцені, з апаратурою, на яких ми, мабуть, вже років 20 не виступали. В холоді, в мінус 7 градусів, але це було круто. Мабуть, один з найбільш важливих концертів в моєму житті. У драматичні часи початку війни саме пісня єднає націю на стадіонах, згуртовує схід і захід, дає силу боротись далі. Я пам'ятаю, що людям просто потрібно було фізично постояти поруч один з одним
і відчути плече брата чи сестри в такий тяжкий момент, і побачити, що нас багато. І це відбувалося скрізь, від там, Харкова до Львова. Відтепер українська пісня стає більше, ніж музика. Вона стала модною і потрібною. Люди наче прокинулися і зрозуміли, що ми українці, і українське це наше. Навіть росіяни пишуть. Пишуть з Казахстана люди. І вони пишуть: «Боже, яка красива українська мова, дуже милозвучна». І от саме такими методами і потрібно спонукати людей, щоб вони хотіли розмовляти такою красивою мовою. Зрештою, музика пише сучасну історію. У піснях все частіше слова про війну. Знайте, брати, нас не зламати. І про біль кримських татар. Джамали про трагедію її народу витончено нагадала всій Європі про сучасну окупацію Криму. Нам ця увага світу тоді була вкрай потрібна. Україну, чому я завжди кажу, що Євробачення – це дуже важливий для нас конкурс, тому що підтягується вся інформація про країну. Це не просто Джамала заспівала пісню 1944. Ні, це Україна. Джамала, і вже аж на третьому місці, так про що там пісня? Це була перемога України. Нове покоління артистів повертає в музику фольклорні мотиви і досягає колосального успіху. Українські пісні в топах міжнародних чартів. А древні співи «Дахи-брахи» стають саундтреками в голівудському кіно. Гурт «Феномен» не покидає світових сцен. На кожному виступі, піднімаючи синьо-жовтий прапор, намагається спинити ворога на своєму співочому фронті. Ми несемо якісь перші меседжі. Ми закликаємо до того, щоб весь цивілізований світ зупинив агресію Путіна. Наші пісні давно без кордонів. Їхнє звучання передає світу ритм українського серця. Кажуть, українці – співоча нація, та іноді думається, що саме сила нашої пісні, вибухові трелі, цимбал та глибокий подих трембіт і створили з нас велику націю. Христина Величанська, Факти, ICTV.